439 людей померли, 3716 українців одужали. Станом на 13 травня на апаратах штучної вентиляції легень перебуває 218 недужих. Серед них – одна дитина та 19 медиків. За минулу добу захворіло 402 особи. З них 25 дітей та 94 медпрацівника. Було госпіталізовано 174 особи. Зафіксовано 14 летальних випадків. При цьому у нас сьогодні рекордна кількість пацієнтів, які одужали – 343. Над ліками, що полегшують перебіг коронавірусної хвороби, зараз працює щонайменше 5 фармацевтичних компаній України. Тим часом на Дніпропетровщині за останню добу виявили 25 нових інфікованих. Це мешканці Дніпра, Новомосковська і Петропавлівського району. Зараз в регіоні 773 підтверджені випадки COVID-19. Одужали 79 людей, померли 9. Цифри актуальні на момент ефіру. Епідемічна ситуація в місті Дніпро така. Підтверджених лабораторно по місту відзначається 270 випадків. Вже одужали 51 особа і ще 14 очікують результатів свого дослідження 21-й лікарні. На теперішній час досі два пацієнти знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень. Останні два тижні захворюваність на коронавірус у Дніпрі зростає. Причиною лікарів вважають нехтування засобами індивідуального захисту. Мовляв, із послабленням карантину мешканці перестали носити маски. Ми закликаємо вас продовжити носити маски, тримати соціальну дистанцію, частіше мити руки та обробляти їх антисептичними засобами. Але деякі міста України мають складнішу ситуацію. 13 травня 5 медичних працівників Дніпра рушили до Чернівців. Два тижні вони допомагатимуть тамтешнім колегам із лікуванням хворих на коронавірус. Дехто із добровольців мав досвід роботи в Італії. Некоторые поддержали, сказали, что мы молодец, мы в тебя верим, а некоторые покрутили мне у виска. И не боится глупец, поэтому все боятся, меры предосторожности все приняты, потому что нам выдали все средства защиты. Я когда выбирала профессию инфекциониста, я понимала, что я могу с чем-то таким столкнуться. Решила, кто, если не я. Я работала здесь в городе на обсервации, на блокпосту, поэтому решила помочь в другой области. Щодо надбавок медикам, які борються із COVID-19, міністр охорони здоров'я зазначив, березневі оклади у 300% виплатили майже в усіх регіонах. Але є виключення, пов'язані із бюрократичними колізіями. Ці питання вирішать найближчими днями. Про квітневі надбавки Максим Степанов висловився так. Національна служба здоров'я, яка отримала вже всі кошти на виплату, в них триває процес заключення договорів безпосередньо з лікарнями для перерахування цих коштів. Маю велику надію, що вже на цьому тижні підуть всі кошти, хоча б розпочнеться цей процес. В подальшому вже в нас ніяких збоїв не передбачається, тому що далі вже за травень місяць це вже буде йти автоматом. На 300% зарплатні медиків із державного бюджету піде майже 16 мільярдів гривень. З них понад 1 мільйон за березень отримали фахівці Дніпропетровщини. Це 84 працівники обласного центру екстреної допомоги, Дніпровської лікарні номер 21 та Криворізької інфекційної лікарні. Кожен із них у середньому отримав більше 14 тисяч гривень. Премії виплачували і обласним коштом. Відтак, зарплатня медиків, що боролися із коронавірусом у березні, склала 23-27 тисяч гривень. Юлія Бублик, Аліна Єлєвтєрова. Новини 9 каналу.